самі ямки залити, хлорохів полювати, його їжу забрати. Важливо, що часто люди труїлися таким чином. Наприклад, їли слимаків, це робити не можна, вони отруйнені для людського організму. Часто трави та корені рослин, які люди вживали в їжу, були для них не дуже добрими. Людей боліли животи, і подекуди вони помирали через це отруєння. І важливо, що Голодомор залишився в наших з вами свідомостях і на сьогодні. У нас залишились дивні харчові звички, наприклад, їсти стебла лопуха, цвіт акації, смолу з дерев, чудово їх жувати. Звичай тим, що навіть зараз в окупації люди подекуди голодують. Їм доводиться ловити голубів, ворон, лелек. І важливо про це пам'ятати. Сьогодні ми не можемо дистанціюватися чи забути про це. Постгеноцидний синдром потрібно долати. Ми не можемо дозволити собі страх, аполітичність або варто відчувати, що люди вижили, не скорились. І цей досвід мусить бути на зону на службу. До речі, якщо ви маєте якісь цікаві історії з вашої родини, бо можливо родин ваших друзів, ваших предків, і ви хотіли б ними поділитися, просимо підійти та розказати нам їх. Також нагадуємо про можливість спробувати страви, а саме пампухи із висівок та трави і борщ з кори дерев, залишків буряка, адже саме такі страви вживали наші новопредки під час Голодомору. Thank you.
Возникаємося, наче Путін здоб. Вони перший раз так зажимають. Серйозно? А я говорю серйозно. Мене гвалтують! Що тут взяти? Зажимай за дивізу! Опа! А тепер принцип здається. Ой, що, не пішов, не третій, давай ще не нема. У нас трубах, ти теж є. Наташа казала, що їй по фінансах. Я там звук вылез.
чому вам простіше їхати? Ти просто не представляєш, як про заїх. Чекай, варіант був. І програму для...